Учасники руху визволення заявили про початок блокування бізнесу корпорації президента Петра Порошенка «Рошен» у Вінниці та Яготині. У заяві учасники пропонують не купувати товари в магазинах президента, не користуватися послугами його страхових компаній, банків, не давати ані гривні з його 104 компаній, які він вказав у своїй декларації. Вони також зазначили, що вони проти кровопролиття, нападів на людей, магазинів чи заводів. Але президенту треба вибрати, займатися або державою, або бізнеси, так сказано у заяві. Як проголосує учасник акції під Верховною Радою та нардеп від «Самопомочі» Єгор Соболєв під Верховною Радою, який також бере участь у акції «Всеукраїнський збір», активісти руху визволення будуть блокувати вантажівки у логістичному центрі «Рошень» у Яготині. І також ще низку моментів він сказав, давайте подивимося відео разом. І вони прийняли дуже мудре і дуже відповідальне рішення, що ніхто не постраждає, ніхто не буде атакований. Але біля логістичного центру компанії «Рошен» вже отаборюється команда ветеранів війни за незалежність, які не будуть пропускати вантажівки, що збагачують президента, що заборонено Конституцією, але залишається його головною метою. Біля іншого магазина в Вінниці організовується група людей, які будуть закликати всіх не купувати цукерки, не купувати солодощі. Це був уривок виступу народного депутата України Єгора Соболєва. А от інший депутат також від «Самопомочі» Семен Семенченко сказав, що люди, які беруть участь у акції, так і протестуючи, вони вже розробили алгоритм, як саме вони хочуть блокувати бізнес президента України. Він сказав, що білий бізнес, він буде бойкотуватися саме шляхом от розмови з людьми, аби вони не купували продукцію, в тому числі «Рошен». А сірі і чорні схеми, в яких, за його словами, Порошенко бере участь разом з Путіним, Ахметовим та Медведчуком, будуть блокуватися вже фізично. Хочемо про деталі поговорити з Сергієм Акимовичем, начальником штабу блокади торгівлі з терористами. Сергію, добрий вечір. Добрий вечір. А вже більше доби минуло з заяви так руху визволення про от такий бойкот і блокування бізнесу президента України. Зараз на цю годину що вже було зроблено? Так казали про блокування логістичного центру, чи ще воно триває? Ми говоримо про бойкот законних бізнесів президента і про блокування корупційних схем, які є сьогодні, працюють в нас в країні. Якщо ми говоримо про бойкот, то це означає, що ми самі відмовляємося від продукції, які виробляють підприємства президента, і так само своїх колег, побратимів, всіх людей, які нас підтримують, просимо це підтримати. З чим це пов'язано? В першу чергу, для того ми хочемо, скажімо, таким тиском все ж таки дбати про цього всі, що він повинен виконувати свої обіцянки і свої обов'язки президента України. Хай вибирає, або він буде президентом України, або він буде бізнесменом. Тобто в нього немає часу на Україну, він займається своїм бізнесом. Тому така ситуація складається, що він не може виконати свої обов'язки і подати певні законопроекти до Верховної Ради. Така ситуація. А по цим схемам блокування? В першу чергу це «Роттердам Плюс», який ми підняли під час блокади, і всі побачили, наскільки це злочинна схема, і як там напряму задіяні олігарх Ахметов і олігарх Порошенко, і вони вже на сьогоднішній день вже майже на 200 мільярдів гривень обікрали кожного українця, з кожної кишені через тарифи нас ці гроші забрали. От така одна із таких схем явних кричущих, яка сьогодні. І там ще є схеми торгівлі. Казали про байкотування. Щодо блокування саме логістичних центрів і інші моменти тут, які надалі плани, чи це вже реалізується? Процеси вже йдуть, там є не блокування, але от ці речі, які пов'язані з законним бізнесом, це буде бойкот. Це не буде блокування, тому що це буде порушення законодавства України. Ми намагаємося працювати в межах чинного законодавства. Тому там, де буде бойкот, а там, де буде блокування, трошки різні речі.
А просто чому я поточняю? Єгор Соболєв сказав про те, що активісти будуть блокувати вантажівки у логістичному центрі «Рошен» у Яготині. Зараз до нас приєднується багато ще людей, які, можливо, вони приймуть такі рішення і будуть блокувати вантажівки. Це теж один із варіантів. Там є моменти, де можна законно блокувати ці вантажівки. Так, Сергію, дякуємо за роз'яснення, дякуємо, що долучилися. Нагадаю, спілкувалися ми з начальником штабу блокади торгівлі з терористами. Сергій Акимович був у нас на телефонному зв'язку.